Мене звати Лукас Йоура, мені 24 роки і я розмовляю українською мовою. Я володію моєю родною німецькою мовою, англійською мовою і ще французькою мовою, і трохи російською. Ну, це було, можна так сказати, зовсім випадково, коли на першому курсі я дізнався про те, що в Інституті славістики мого університету пропонують студентам початкові курси з української мови. І тоді я вирішив піти на них. А потім, через те, що мені так сподобалося вивчення української мови, я вирішив поміняти спеціальність в університеті у навчанні і поступити в Інститут славістики. І окрім того, я 3 рази брав участь у літній школі в університеті імені Франка у Львові. Це був для мене дуже... Ці 2 тижні були для мене дуже інтенсивні для вивчення української мови. І ще під час навчання у бакалавріаті я мав завдяки фінансовій підтримці німецької служби академічного обміну ДАД я мав можливість провести 3 семестри в університетах в Україні. Спочатку я провів 1 семестр у Львові, а потім ще 2 семестри я навчався у Києво-Могилянській академії та в університеті імені Шевченка. Я жив 1 семестр у Львові і більше 1 року у Києві, так що я ці міста дуже добре знаю. Ну, я був і в інших містах, наприклад, у Харкові, в Одесі, в Ужгороді і так далі. А я написав бакалаврську роботу про одного, на жаль, не дуже відомого українського інтелектуала, історика, письменника, етнолога Агатангела Кримського. І, власне, про його роман «Андрій Логовський», який вийшов у 1905 році. У своєму дослідженні я аналізував, як описує автор цього твору Кавказ і загалом і цей кавказські культури, кавказські народи і як він ставиться до російського колоніалізму того часу. Головний герой – це Андрій Логовський, він є московський професор математики, але він народився на Київщині у маленькому містечку. І він потім переїхав навчатися до Москви, і там він став професором. Головне, я дізнався про цього історика через Соломію Павличку, до речі, як вона писала, і через її смерть ця книжка не завершена, але вона писала дуже якісно, вона написала дуже якісну роботу про Кримського, і я дізнався про Кримського, власне, через її роботу. Ну, я використовував різні джерела, наприклад, і українські, і західні. Я далі планую працювати над цією тематикою, бо я вважаю, що ця проблема російсько-українсько-кавказького відносини це актуальне і до цього дня. Головне є те, що я навчаюся на славістиці, так що я читаю багато книг, які написані українською мовою, і багато інших наукових текстів. І також я працюю перекладачем з української. І, наприклад, зараз ми працюємо над перекладом одного з найвідоміших романів українського розстрільного відродження. Це роман «Місто» Валеріана Підмогильного. І цей роман має вийти друком у першій половині наступного 2021 року німецькою мовою тут, у Берліні. Ну, я можу сказати, що більше мені допомогло читання українських текстів, українських книг, і також новин з України. І так я міг, як сказати, покращити свої знання з української мови. Також, звісно, спілкування з людьми, з друзями і так далі. І у Франкфурті, і у Берліні. Ну, звісно, ми не завжди говоримо українською мовою, ну, і російською, і німецькою, і англійською. Але, наприклад, у мене є одна знайомка з Чехії, і ми разом завжди спілкуємося українською мовою, хоча ми могли і... Вона дуже добре знає німецьку і англійську, але ми завжди спілкуємося українською мовою. І так само з колегами-україністами з США і з Польщі. Так що можна так сказати, що українська мова стала для нас мовою міжнародного спілкування. Ну, спочатку я хотів закінчити магістратуру, а потім не знаю, що далі буде. Але для мене, наприклад, я стажувався 3 місяці в австрійській амбасаді у Києві, і я там відчував, що тут дуже бракує знання української мови серед дипломатів, і мені здається, що так що кар'єра в дипломатії, це, мені здається, у цій сфері знання української мови дуже допоможе. Я думаю, що дуже важливо це читати багато і слухати пісень, і спілкуватися з людьми. Так що я думаю, що ті люди, які вивчають українську мову, вони мають бути дуже відкриті до спілкування з людьми і дізнатися про їхні історії, про їхню культуру і так далі.